Вітаю в прямому ефірі. Новини на Суспільному. Про життя одеського регіону розкажуть наші кореспонденти та я, ведуча Ксенія Процепова. Сьогодні о 10-й годині в апеляційному суді продовжить розглядати скаргу з вимогою випустити з-під варти фактичного власника готелю «Токіо Стар» Вадима Чорного. Чоловіка підозрюють у порушенні встановлених законодавством вимог пожежної безпеки, що спричинило загибель людей. Вчора в суді адвокати підозрюваного заявили, що запобіжний захід у вигляді тримання під вартою Вадима Чорного строком на 60 днів є необґрунтованим, також як і підозра. На думку захисників, прокурор не довів, які саме правила пожежної безпеки були порушені власником готелю. На думку адвокатів, підозрюваного необхідно звільнити з-під варти в залі судового засідання. Є фізична особа – Чорний Вадим Львович. Проти нього зараз працює державний механізм в особі правоохоронних органів, слідства, прокуратури. Чому ми говоримо про дотримання певної процесуальної форми, процесуального порядку? Для того, щоб запобігти свавіллю. Це свавілля вже трапилось. Ми сьогодні доводили про те, що і незаконно його було затримано, і повідомлення про підозру сталося з порушенням законодавства. І в слідчого судді прокурор, на жаль, не надав будь-яких доказів, які підтверджують обґрунтованість підозри. По суті, повідомлення про підозру є необґрунтованим. Більш того, які конкретно норми пожежної безпеки порушив наш клієнт? Немає відповіді на це запитання. І наступне. Намагаються слідчі з прокурором розібратися у суб'єктах господарювання, ми їм вказуємо, однак плутаються. Тому що вони плутаються навіть в адресах місця знаходження певних об'єктів. У Манічі є об'єкти правовласності з другим поверхом, однак вони інші, ніж той об'єкт, який знаходиться там. І це свідчить технічна документація, яку ми надали суду. Позиція саме залишення під вартою такого запобіжного заходу, який був прийнятий судом першої інстанції, є обґрунтованою, тому що є ряд ризиків, вони нікуди не зникли. Ці ризики можливого впливу на свідків, на потерпілих, можливого потенційних ризиків там переховування від слідства. Нагадаємо, 17 серпня близько 1 години 30 хвилин в готелі «Токіо Стар» на водопровідній 1А сталася пожежа. Горіло 10 номерів на площі 200 квадратних метрів. Внаслідок пожежі загинуло 9 людей, 10 отримали травми та були доставлені до медичних закладів. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 270 Кримінального кодексу «Порушення правил пожежної безпеки, що призвело до загибелі людей». Наразі тривають слідчі дії. Наші кореспонденти будуть присутні на сьогоднішньому засіданні. Дені, тож більше подробиць дивіться у наступному випуску новин. Сьогодні о 19-й годині під стінами головного управління Нацполіції в Одеській області пройде акція проти міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова. Про це нашим кореспондентам повідомив один із учасників мітингу, лідер одеського осередку громадської організації «Автомайдан» Віталій Устименко. Насправді ми використовували за останні роки багато різних способів і форм для того, щоб донести абсолютно очевидні для всіх речі, що реформа поліції не відбулась, вона саботована із самого верху Міністерства внутрішніх справ. І перша особа, яка не має нести за політичну відповідальність, це Арсен Аваков, нинішній міністр внутрішніх справ. Ми не могли собі навіть в страшному сні уявити, що ця особа якимось чином, хоча б на одну годину, може затриматись в міністерстві з новою Верховною Радою в новому Кабміні. Наші кореспонденти будуть присутні на акції. Більше подробиць дивіться у вечірніх випусках. Завтра в Одесі біля пам'ятнику Дюку де Рішельє стартує четвертий фестиваль «Руде місто». Захід проведуть в рамках святкування Дня міста, який відзначають 2 вересня. Про це повідомила директорка акції Наталія Делієва. Почнеться «Руде місто» з ходи людей, одягнених в одяг помаранчевого кольору. Вони прийдуть від вулиці Дерибасівській через міський сад в літній театр, де пройде концерт. Нашим фестивалем мы помогаем нашему городу, скажем таким словом, брендирование нашего города, а именно присвоение ему рыжего цвета. Мало городов имеет какой-либо цвет, а наша Одесса имеет, она рыжая. Наш фестиваль посвящен писателю Георгию Голубенко, который когда-то написал книгу «Рыжий город», сняли фильм по этой книге «Улыбка Бога». И Георгий Голубенко писал, и это его крылатая золотая фраза, которую я везде повторяю, и мы все ее прекрасно знаем,
что Одесса построена из рыжего камня, освещена ослепительно рыжим цветом. Этот город, который дарит юмор, а значит надежду и оптимизм. Одесса – рыжий город. Уже сейчас конкурс «Рыжие таланты» и традиционные замечательные конкурсы, которые полюбились многим, это «Рыжая деточка» и «Рыжая семья», это «Рыжая модница», мы обязательно отметим рыжих мужчин. Ну и, конечно, конкурс, который полюбился и взрослым, и детям, конкурс на рыжего питомца. Рыжий – это синоним солнечный. И вот каждый год проводим мы уже, это традиция, этот фестиваль, прощаясь с летом. И вот наш солнечный город, лето уже уходит, мы последние лучики ловим. И если вы придете на этот фестиваль, это будет такая хорошая солнечная точка, закрывающая это лето, которая продлит вам его в душе, и вы будете чувствовать это лето еще, наверное, всю зиму. І наостанок про погоду. Сьогодні по Одесі та області очікується сонячна погода без опадів. Про це повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер північно-західний 9-14 метрів на секунду. Температура повітря по місту Одеса в день 25-26 градусів з позначкою плюс. По Одеській області 23-25 градусів вище нуля. Температура морської води 23 градуси. Вологість повітря в день в районі 60%. Схід сонця о 6 годині, захід о 19:40. І наразі це всі новини. Побачимося в наступних випусках. А я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок».